Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі «Балінформкомпанія» і наша постійна новостійна рубрика «Панорама тижня». В студії з вами я, Лідія Міщук. І сьогодні в програмі. Візит прем'єр-міністра Володимира Гройсмана на українське авіаційне підприємство «Антонов». 14-та сесія Балтської районної ради. Засідання виконавчого комітету Балтської міської ради та події, що відбувались цього тижня в житті міста та району, а також в навчально-виховних закладах Балти. Тож розпочнемо з новин державного рівня. Вітчизняне авіабудування потребує системних рішень, які б дозволяли запустити виробництво якісних українських літаків на постійній основі. Саме про це 29 листопада заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, перебуваючи з візитом на держпідприємстві «Антонов». Авіабудівний завод «Антонов» має великі ресурси та потенціал. Значні виробничі площі, комплекти необхідного оснащення – все це дозволяє освоїти виготовлення літаків різного призначення, а це, у свою чергу, сприятиме розвитку національної економіки і, звичайно ж, збільшенню кількості робочих місць. Наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман перед початком наради щодо стимулювання українського авіабудування на державному підприємстві «Антонов». Не кожна країна у світі може будувати літаки. Україна має такі технологічні рішення, має все для того, щоб практично повністю від нуля будувати літаки, які мають попит в світі. Але, на превеликий жаль, з тих чи інших причин розвиток «Антонова» стримувався, а інші авіабудівні компанії, вони розвивались в цьому сегменті. У нас сьогодні пасажиропотік в країні зростає приблизно на 30%. Але ми бачимо, що одиниці літаків в Україні є нашого виробництва. По всім характеристикам. Абсолютно по всім цей літак є дуже і дуже якісний. З точки зору і експлуатації, і комфорту, в тому числі і надійності. Тому наше завдання – допомогти компанії знайти ресурси, надати можливість виробляти літаки. Ці літаки ми маємо поставити на авіалінії України. Ми тоді зможемо продавати літаки, коли самі на них будемо літати. І сьогодні наше завдання саме полягає в тому, щоб налагодити серійне виробництво. Ці літаки нічим не гірше, ніж аналоги світових виробників. 14-та сесія Балтської районної ради відбулась 1 грудня. Із 6 винесених на розгляд депутатів питань, перше та останнє викликали чимало запитань та зауважень депутатів. Деталі в сюжеті. Засідання 14-ї сесії Балтської районної ради відбулось 1 грудня 2016 року і включало в себе всього 6 питань. Перше питання про затвердження районної цільової програми соціальної підтримки населення на 2016-2017 роки «Захист і турбота», яке включало в себе і нарахування субсидій, являється надзвичайно актуальним, адже на сьогоднішній день ще не всі сім'ї, що подали заявку, отримали субсидію. Станом на 1 грудня 2016 року на обліку в управлінні знаходиться біля 7,8 тисяч сімей, які звернулися за субсидією, та близько 8 тисяч осіб, які користуються пільгами по сплаті комунальних послуг. На сьогоднішній день отримали субсидії за 2016 рік більше 6 тисяч сімей, що складає 77% від загальної кількості поданих заяв. Заборгованість на даний час по виплаті житлових субсидій на звітну дату складає 676 тисяч гривень. Також пільгові категорії населення станом на 1 грудня нараховано пільги на житлово-комунальні послуги в сумі 4,2 мільйона гривень. На тверде паливо по 1,5 мільйона гривень. Заборгованість по виплаті пільг на тверде паливо складає 737 тисяч. Питання нарахування субсидій різним категоріям населення викликає багато запитань. І в зв'язку з цим депутат районної ради Ірина Балагула внесла конкретну пропозицію. По-перше, через засоби масової інформації висвітлювати питання щодо нарахування субсидій. Ті, хто має право їх отримувати, провести роз'яснення щодо субсидій і пільг, тому що є люди, які в селах проживають і мають пільги, і вони мають право на субсидії. Як їм, наприклад, вигідніше оформлювати, чи субсидію, чи пільгу, щоб люди
зрозуміли. Повинна бути ось така роз'яснювальна робота. Окрім того, звернути увагу на те, що субсидії вони не повертаються назад у бюджет, тому що люди сьогодні не оформлюють субсидії із-за того, що вони бояться, що внаслідок того, що вони будуть в майбутньому виконувати якісь дії, наприклад, із придбанням майна або інших, і їм доведеться повертати цю субсидію. Окрім того, сьогодні районні державні адміністрації розробити заходи для того, щоб ось тих 30%, да, які становлять більше 600 тисяч гривень, в найближчий термін вони були нараховані. Ну, звичайно, я хочу звернути увагу, щоб це не стосувалося, щоб викликали людей і зробили на них таке навантаження, щоб вони працювали 24 години в сутки. Тобто задіяти всі механізми, які дозволять у найближчий час невиплати більше півмільйону, їх, так би мовити, нарахувати. В процесі обговорення першого питання до виконуючого обов'язків голови Балтської районної державної адміністрації Ярослава Дідуха звернулась депутат районної ради Наталія Балагула. Балтський районний центр зайнятості неодноразово звертався до вас заключити договор за видом громадської роботи з оформлення житлових субсидій і направити їх в управління праці соціального захисту, так як наразі ми знаємо, що люди виходять на вихідні свої, нараховують ці житлові субсидії і не встигають. До речі, Одеська область не в найкращому стані. Коли ви нам зможете підписати громадські, в яких держава гарантує 100% відшкодування за ці громадські роботи, а ми, в свою чергу, зареєстрованих безробітних направимо людей, які б сприяли і допомагали в роз'ясненні, що стосується питання житлових субсидій? Ми стали вивчати це питання із працівниками, із директором центру зайнятості. Оказалося, що під цю програму, під цих працівників, потрібно прийняти програму щодо інформування на сесії районної ради, прийняти програму інформування населення по субсидіях. Цієї програми за 5 днів ми не могли аж ніяк прийняти. Ця програма буде прийнята на розробиться і буде прийнята на, я думаю, наступній сесії районної ради. І вже до цієї сесії потрібно було підготувати той весь пакет документів, який би давав право вам підписати громадські роботи. Тому що вчора ще один лист я вам надіслала особисто, тому що прийшов нам лист за дорученням Міністерства соціальної політики, нашої державної служби зайнятості, які просять, щоб ми заключили договори і посприяли в оформленні житлових субсидій своєю допомогою управлінням праці соціального захисту. Після прийняття першого питання в ході роботи сесії було розглянуто і питання про передачу центральної бібліотечної системи з балансу міської ради на баланс районний. В переліку питань сесії було і питання про утворення лічильної комісії. В цьому питанні, в зв'язку із змінами, що відбулись в депутатському корпусі, до складу лічильної комісії було включено Василя Степчука від політичної партії «Українське об'єднання УКРОП». Також Вікторія Ліпецька довела до відома депутатів порядок проведення депутатських звітів за звітний період. Далі, в ході роботи пленарного засідання, розглядалось питання, пов'язане із зміною чисельності працівників виконавчого апарату районної ради, який зменшився з 21 до 17 осіб. Валерій Желіховський погодився із чисельністю працівників виконавчого комітету районної ради та був проти створення нового відділу юридичного супроводу. З питання ефективності роботи апарату районної ради виступила і депутат районної ради Ірина Балагула. Я сьогодні не бачу особисто такої завантаженості Балтської районної ради для того, щоб 10 осіб виконували ту роботу. Я вважаю, що перерозподіливши обов'язки, можна, наприклад, зменшити і тим чином частину коштів спрямувати у бюджет на вирішення більш нагальних питань. Ви проаналізуйте, будь ласка, чи кожен із спеціалістів, який працює, зайнятий і працює на повну, так, я розумію, що вони виконують свою роботу, але чи є потреба у такій кількості осіб? Сюди ще слідуючий вопрос, зачем нам стільки депутатів, якщо у нас кількість сіл уменшилось? Чисельність, вона повинна ця остатися, але за рахунок цієї чисельності створити юридичний відділ, який міг би забезпечувати роботу кожного депутата і міг би забезпечити роботу районної ради в рамках закону про місцеве самоврядування. Давайте працюємо плідно над цим питанням, тому що ми залишаємося нікому не потрібним. І ми, депутати, якщо ви кажете, що нас тут багато, чи, допустимо, ніхто ж за статус депутата не тримається. І ми б хотіли чути, чи просто хоча б бачити, щоб не проснулися після нового року, а нам кажуть, що а ви вже начебто об'єднані
таку-то територіальну одиницю. Ви можете взагалі розпустити весь оцей депутатський корпус і залишайтеся одним складом районної ради і працюйте, тому що більшість питань, коли ми депутати, коли комісії проводяться напередодні, наприклад, самої сесії районної ради, що ми можемо вирішувати? У мене складається таке враження, що ми приходимо сюди тільки піднімати руки і голосувати. Вопрос по численности апарату – это вопрос районной рады, я его предложил, мы с вами его обсуждаем. Если вы согласны, хорошо, не согласны, каждый имеет на это право. Після бурхливих обговорень та голосування рішення по питанню не було прийнято. Питання, винесені на пленарне засідання сесії, було вичерпано. І депутат районної ради Василь Степчук звернувся із депутатським запитом, який за рішенням депутатського корпусу було прийнято до подальшого вивчення. На засіданні виконавчого комітету Балтської міської ради, який відбувся 29 листопада, були обговорені та затверджені питання роботи із платформою «Відкрите місто», проведення закупівель з використанням системи «Прозоро», встановлення пам'ятного знаку засновника міста та інше. Деталі в сюжеті. 29 листопада 2016 року у сесійній залі адмінбудинку пройшло планове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено 16 питань. Порядок роботи виконавчих органів з повідомленнями, що надійшли через інтерактивну платформу «Відкрите місто», був затверджений одноголосно. Питання про надання містобудівних умов та обмежень на будівництво були прийняті більшістю голосів. По четвертому питанню про надання приватному підприємству «Балська швейна фабрика» містобудівних умов та обмежень на реконструкцію нежитлових приміщень під склад готової продукції виникли деякі запитання, тож міський голова Сергій Мазур додав уточнення. Земельна ділянка закріплена за «Балською швейною фабрикою». Вони там викупили ту аптеку, демонтували аварійне здання. Але знову ж принцип такий, ми будуємо, а потім звертаємося до виконавчого комітету дати нам можливість прийняти ці процеси. Ми все ж таки прийняли спільне рішення в системі апарата і виносимо цей проєкт рішення на засідання виконкому, надати згоду на містобудівні, а це вже дасть нам можливість далі запитати представників бізнесу, де проєкт реконструкції. І якщо ми будуємо, розвиваємо, то виходячи із цього, є сьогодні закон України про містобудівну діяльність, і виходячи із цього закону, потрібно сплачувати відповідні відсотки на розвиток інфраструктури міста. По восьмому питанню про проведення закупівель з використанням електронної системи «Прозоро» інформував Олександр Мараєв, начальник відділу економіки та інвестицій міської ради. Відділу освіти, відділу розвитку культури та туризму, комунальні установи «Балтський центр ПМСД», КП «Балтакомунсервіс», КП «Балтаводоканал», БПРП «Ринок» та БККП «Бригантина» розробити та затвердити положення про використання електронної системи закупівель «Прозоро», хто не затвердив. Друге, при здійсненні допорових закупівель використовувати електронну систему закупівель з метою відбору постачальників товарів, надавачів послуг та виконавців робіт. Третє, за умови, якщо вартість предмета закупівлі дорівнює або перевищує 50 тисяч та є меншою за вартість, що встановлена Законом України про публічні закупівлі, використовувати електронну систему закупівель «Прозоро» в обов'язковому порядку. Четверте, здійснювати аналіз закупівельних цін на предметах відповідності середньорегіональним. П'яте, вживати заходів щодо приведення закупівельних цін у відповідності середньорегіональними ринковими. І шосте, переглянути закупівельні ціни за вже укладеними угодами та домогтися їх зменшення у разі завищення відносно середньоринкових цін. Директора комунальних підприємств особлива увага розробити свої положення згідно типових, затвердити їх своїми наказами. І на наступному засіданні виконкому в регламенті по 2 хвилини кожен керівник установи або напрямку прозвітує на засіданні виконкому про процеси, якщо є. Якщо десь були технічні збої, значить вони впродовж цих 3 робочих тижнів повинні їх виправити. То за, прошу голосувати. По 9-му питанню про надання згоди на встановлення пам'ятного знаку засновникам міста Юзефград в місті Балта Одеської області інформував Петро Ткач, виконуючий обов'язки директора комунальної установи «Балтський історико-краєзнавчий музей». Щодо зауважень, які були висказані на сесії міської ради, питання стоялося слово «батьки». Сьогодні це питання урегульовано і на пам'ятному знаку буде написано «засновникам міста Юзефграда».
Ми виїздили туди, зустрічалися із директором Балтського педагогічного училища, ми зустрічалися із ксьонзом і прийнято рішення про установлення його на територію костелу. Рішення було прийнято більшістю голосів. По 10-му питанню про порушення клопотання перед Одеською обласною державною адміністрацією щодо представлення до нагородження почесним званням мати-героїня громадянки Довгої, рішення «за» було прийнято одноголосно. По питанням з 11 по 14 про присвоєння адрес в місті Балта та в селі Бурсуки, а також про внесення змін до положення органу самоорганізації населення сільський комітет добробут села Мирони, рішення «за» були прийняті одноголосно. Останніми були розглянуті питання про надання матеріальної допомоги та про взяття на квартирний облік по спискам виконавчого комітету Балтської міської ради багатодітної матері Олени Желіховської. Після того, як порядок денний був вичерпаний, заслухали виступ Руслана Антонюкова, голови громадського об'єднання «Воїнське братство», щодо складнощів, які виникли у ветеранів АТО з оформленням землі для ведення сільського господарства. Міський голова прийняв рішення з'ясувати причини ускладнень з оформленням документів та доручив старостам сіл детально вивчити питання та проводити роз'яснювальну роботу з мешканцями громади. На календарі початок грудня, а за вікнами – справжня зима. Про готовність до холодної пори року розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Федір Молодець. Мороз, легкий вогкий сніг, ожеледиця – всі ці зимові атрибути з перших днів грудня показали, що зима упевнено вступає у свої права. Такі погодні умови спричинили деякі незручності для пішоходів та небезпеку на автошляхах нашого міста. Тож не дивно, що саме зимова пора є найбільш активним періодом для працівників житлово-комунального господарства. Сьогодні ми повністю забезпечені підсипковим матеріалом, повністю забезпечені піском. Техніка комунальна повністю готова до прибирання вулиць від снігу. Це 6 одиниць техніки, 3 трактори МТЗ-80 і 3 трактори Т-40. Всі обладнані вже спецзасобами, тому сьогодні з 5 годин ранку вже дещо робота розпочалася. Ми посипали піщаною сумішою небезпечні ділянки вулиць, це підйоми, це перехрестя, частково тротуари, і роботи в цьому напрямку продовжуються. І сьогодні прогноз, на жаль, прогноз не надто приємний для комунальників. З 4 годин вечора очікується дощ з переходом з мінусовою температурою. Тобто ми очікуємо в ніч ожеледицю, тому техніка готова до роботи, і комунальники, напевно, що сьогодні вночі відпочивати не будуть. І вже розпочаті роботи щодо посипки тротуарів саме для пішоходів. Саме для зручності пішоходів ми і придбали дві снігоочисні машини саме для тротуарів. Тому я думаю, якщо випаде той рівень снігу, ви будете свідками того, якими засобами будемо чистити тротуари від снігу в цьому році. Холодна пора року для ветеранів Другої світової війни не страшна. Адже депутати Одеської обласної ради Михайло Лазаренко та Сергій Петровський Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» забезпечили їх паливними матеріалами. Головною задачою депутата є турбота про кожного свого виборця. І депутати Одеської обласної ради Михайло Лазаренко та Сергій Петровський завжди знаходяться в центрі життя громади. Перед настанням зими помічники депутатів відвідали ветеранів Другої світової війни, дізнались про їх потреби та надали необхідну допомогу паливними матеріалами. Завітали сьогодні до ветерана Великої Вітчизняної війни, присяжнюка Петра Юхимовича. Ми напередодні були у нього, цікавились, як в нього справи, і дізналися, що в нього немає достатньої кількості опалювальних матеріалів на зиму. І тому наші депутати Михайло Дмитрович Лазаренко і Сергій Олександрович Петровський вирішили допомогти з дровами і вуглем. І от сьогодні ми привезли для Петра Юхимовича вугля і дрова на цю зиму. Йому буде достатньо і на слідуючу зиму, дай Бог йому здоров'я.
дізналися, що групка працює, тобто Петру Єхимовичу буде тепло. Для цього ми сьогодні приїхали. Ця робота системна, їх не так багато залишилося, ветеранів війни на території нашого району. Тому ми періодично цікавимось і в місті Балта, і по селам нашого району, як вони проживають, які в них проблеми. Часто звертаються до нас за допомогою, і ми, дякуючи тому, що наші депутати фінансово підтримують такі заходи, ми намагаємось допомагати. Я хочу, я б сказав, від усієї душі і серця поблагодарити усіх. От. І моїх, я б сказати, керівників сьогоднішніх, і Лазаренка Михайла Дмитровича, і Петровського Сергія Олександровича, і всіх людей, які нам, калікам, сучувствують, супорникам, і стараються, чим можуть бідні, тим помогти. Велике-велике спасибо, і дай Бог, щоб ми ще раз хоча б повстрічалися. ВІЛ-СНІД – страшна недуга, що продовжує збирати свій смертельний урожай в світі. Чимало вже почуто лекцій, прочитано статей та побачено інформаційних телепередач. Однак результати залишаються невтішними. Детальніше про ситуацію в Балтському районі та країні розповість заступник головного лікаря Балтського центру ПМСД Раїса Кудринська. Раїса Володимирівна, розкажіть, будь ласка, що це за захворювання, яка статистика захворюваності в Балтському районі? На сьогоднішній день ми маємо такі страшні цифри. Кожний сотий мешканець України ВІЛ інфікований. За даними ООН, на сьогоднішній день СНІД, чума 20-го століття, забирає близько 5 мільйонів осіб. Зараз на планеті біля 150 мільйонів інфікованих, і це тільки офіційна статистика. Україна входить у нас в п'ятірку у світі за темпами поширення цієї хвороби. Зараз за офіційною статистикою ВІЛ-СНІД інфікованих в Україні близько 200 тисяч осіб. І це абсолютна більшість інфікованих людей віком від 29 до 40 років. По Балтському районі у нас, значить, на сьогоднішній день знаходиться на обліку 239 чоловік, із них всього 14 дітей. Якщо брати показник по Одеській області, то Балтський район у нас на 12-му місці, тобто посерединки. Підступність ВІЛ-інфекції у тому, що після зараження людина може довгий час не відчувати ознак хвороби, вважати себе здоровою і водночас заражати інших. Основні особливості віруса розмножуються тільки в імунних клітинах, це так називаємі Т-лімфоцити крові. Також дуже велика у них мінливість у порівнянні з вірусом грипу, вища в 30-100 разів. Насамперед, на що треба звернути увагу? Це без причини підвищення температури тіла. Втрата ваги, слабкість, недомагання може бути, збільшення всіх груп лімфатичних узлів. Прояви СНІДу дуже різноманітні. На сьогоднішній день статевий шлях ВІЛ-інфікування займає перше місце. Тільки потім уже споживачі ін'єкційних наркотиків. Своєчасна діагностика ВІЛ-інфекції дозволяє нам запобігти ускладнення, пов'язані вже з пізньою стадією виявлення ВІЛ-інфекції. Тобто своєчасно призначити вар-терапію, понизити захворюваність, а також і летальність. Тому для виявлення ВІЛ-інфекції у нас застосовують імуноферментні аналізи. На сьогодні єдиний спосіб з'ясувати присутність ВІЛ-інфекції в організмі – це провести спеціальний аналіз, тобто швидкими тестами, тестування на ВІЛ-інфекцію, яку ми можемо отримати буквально за 10 хвилин результат. 3-4 грудня цього року, це субота, неділя, всі бажаючі зможуть пройти анонімне, безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію в мобільній амбулаторії, яка буде знаходитися на перехресті Любомирська, Уварова, напроти Марфірбанка або магазин «Стиль». Тож приходьте і перевірте своє здоров'я.
3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Балтська районна спілка інвалідів на чолі з Надією Ленц організувала третій щорічний арт-спорт «Рука дружби», що пройшов цього року в селі Пужайкове. Як жити повноцінним життям, незважаючи ні на що, навчать нас ці активні люди. Для підтримки людей з обмеженими можливостями 25 років тому Генеральна асамблея ООН проголосила 3 грудня Міжнародним днем інвалідів. До цього дня традиційно влаштовують спартакіади, де люди з обмеженими можливостями демонструють свою фізичну силу, вольові якості і доводять, що можуть жити повноцінно, яскраво і насичено. Вже третій рік поспіль Балтська районна організація інвалідів підтримує місцеві осередки, влаштовуючи арт-спорт, де наші мешканці заряджають глядачів позитивом, демонструючи свою обдарованість як у творчості, так і в спорті. Цьогоріч команди з Балтського та Кодимського районів влаштували спартакіаду в селі Пужайкове. Ми щиро вітаємо вас на території нашої Пужайківської сільської ради. Наше з вами спілкування лише розпочалося, але я впевнена, що наші зустрічі в подальшому будуть продовжуватися. Шановні присутні, від імені виконавчого комітету Пужайківської сільської ради, депутатського складу та від себе особисто щиро бажаю вам усім насамперед здоров'я, щастя, оптимізму, впевненості в собі. Нехай всі ваші плани і задуми втілюються в життя. Нехай справжнюються всі ваші сподівання, а кожен день приносить вам лише позитивні емоції, радість, успіх, віру і надію. Всього вам всім найкращого. Саме мероприятие у нас називається «Рука дружби». Чому «Рука дружби»? Тому що ми хочемо свою руку. От кожен, який до нас приїхав, чоловік з інвалідністю, хоче свою руку дати, протягнути вам, жителям села Пужайкове, щоб ми жили всі дружно, всі уважали, всі любили друг друга. І навіть якщо в вашому селі є люди з інвалідністю, щоб ви їм теж протягували руку допомоги, не оставляли їх ніколи в біді. От для цього ми і приїхали, щоб показати вам всім, показати, що ми такі ж самі люди, як і всі люди здорові, які не мають статусу інваліда. Вот. І всім пожелати здоров'я, в першу чергу це здоров'я. Пожелати, щоб у вас завжди була на душі улыбка, завжди радість. Терпіння завжди було, тому що не завжди у нас в житті все виходить, як потрібно. Вот. Ну, щоб завжди ми все терпімо, як до цього відносились, тому що буквально через минуту, може бути, вже буде краще. У першій мистецькій частині арт-спорту активні учасники Балтської районної громадської організації інвалідів виступали з вокальними, танцювальними та гумористичними номерами. До них долучилися і аматори народної творчості села. Для нас усіх, мов мати дорога, всіх інвалідів з різних областей зустрічаєш, і кожного в лице ти добре знаєш. Ти гарну пісню любиш і співаєш, вона лунає над любимим краєм. У Балті кращої Надюші ми не знаєм, то щастя і добра її бажаєм. Сім'я ще більше привітає, і ми дамо ще більше, щоб всі бачили, що наша організація вилає, а не тухне. У спартакіаді змагалися команди місцевих осередків громадської організації інвалідів. Спортивні естафети, змагання з швидкості, влучності та спритності проходили в запальній атмосфері. За дотриманням правил слідкували судді. Тож у загальному заліку команда відродження селища міського типу Кодима посіла 5-те місце. Команда веселка з Ухожань отримала 4-те місце. Бронзовими призерами стали балтяни. Надійна підтримка зумовила успіх команди «Сонечко» села Раколово. А переможцями стали господарі цьогорічного арт-спорту команда Пужайкова. Подяками за участь та подарунками було нагороджено кожного учасника. Кожен з них здолав безліч перепон на шляху до власного щастя. Подякую за розвиток та популяризацію творчого мистецтва та рекреаційного спорту для людей з обмеженими фізичними можливостями в Балтському районі було нагороджено директора ТРК «Балінформкомпанія» Ігоря Балагулу. Всі інваліди потребують ліків, фінансової допомоги, спеціально оснащеного транспорту, особливого обслуговування,
Але пам'ятаємо про найважливіше – увагу, розуміння та щире спілкування. Велику роль в сучасному світі відіграють волонтери. І 2 грудня в актовій залі школи номер 1 прийшли урочистості з нагоди Міжнародного дня волонтера. Тож і ми запрошуємо вас на учнівське свято. В останні роки особливого значення для українців набув Міжнародний день волонтера. Волонтерський рух активно розвивається з часу створення організації Червоного Хреста у 1859 році і має на меті залучення до справ милосердя якомога більшої кількості людей та задоволення духовних та матеріальних потреб нужденних. Колектив навчально-виховного комплексу Балтської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 ліцей імені Олеся Гончара організував урочисте святкування Дня волонтера. Учні підготували малюнки та творчі виступи на тему волонтерської діяльності. Ми зібралися всі на нашій першій школі для того, щоб почествувати людей, хто сьогодні займається волонтерством з нагоди Міжнародного дня волонтера. В свою руку нам підставляє завжди міжнародна організація Червоного Хреста, яка допомагає тим, хто залишився за межею бідності. Допомагають наші міські, районні, первинні, ветеранські організації в різних напрямках. Допомагає з точки зору медицини, з точки зору вдосконалення допомоги побуту. Допомагає Балтська міська рада як структурний підрозділ спільно з депутатським корпусом. Окремі слова вдячності хочу висловити дітям, нашим школам, дитячим садкам, інтернатним закладам, педагогічному училищу за ті листівки, які ми туди відправляли, за ті ярмарки, які ми проводили в місті. Якщо пам'ятаєте, минулому році ми зібрали близько 240 тисяч за один день телемарафону і направили для наших військовослужбовців. Хочу побажати всім миру, щастя, добра, достатку і благополуччя. Свято! Волонтеры – это богатство народов. Волонтеры – это те люди, которые первыми идут туда, где трудно. Волонтерство основывается на добровольности, сострадании, солидарности с потребностями и идеями других, а также глубоком уважении ко всем людям. Я рад, что имею сегодня возможность и честь поздравить вас, людей с большой буквы, волонтеров Балтщины. Счастья вам, здоровья, любви. И дай Бог, чтобы вы никогда не пожалели о своем выборе. Грамотами Балтської міської та районної ради були нагороджені жителі, котрі в різні роки всіляко сприяли волонтерській справі. А голову районної організації Червоного Хреста Олексія Мельника було нагороджено почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації. Продовжуючи добрі традиції, районна організація Червоного Хреста нагородила пам'ятними жилетами та стрічками волонтерської організації усіх, хто допомагає у здійсненні завдань Червоного Хреста. Спільними грамотами організації інвалідів та відділів освіти нагородили керівників волонтерських загонів навчальних закладів Балтщини. Районна організація Червоного Хреста спільно з відділом сім'ї, молоді та спорту Балтської міської ради відзначила почесними грамотами та подарунками переможців конкурсу на кращий твір з волонтерської тематики. Діловод штабу військової частини А-2395 розповіла учням історії з життя українських волонтерів та навела яскраві приклади підтримки бійців на сході України. Друзі, насправді, оце дитяче волонтерство, яке здається таким малесеньким на вигляд, воно має значення, мабуть, не менше, ніж допомога отим залізячим, отим озброєнням, отими спорядженнями, які здійснюють волонтери. Дуже трепетно відносяться бійці на фронті до таких малесеньких дитячих подарунків. Зараз, до речі, набирає обертів такий проєкт, який називається «Тепла бесіда». Тобто, отакий малесенький пакет. Дитина вкладає свою записочку бійцю або малесеньку ляльку-мотанку, яка буде служити оберегом. Сюди вкладається пакетик чаю, але є одна умова – це має бути улюблений чай дитини. І одна цукерка. І треба бачити, як наповнюються сльозами очі здорових мужиків, які тільки що з бою, тільки що під обстрілами, які отримують отакий подарунок і носять його біля серця. Тому якщо у когось виникнуть якісь ідеї або бажання прийняти участь у чомусь подібному, я буду рада допомогти, навести контакти або навіть особисто відправити це за адресою. А всім присутнім тут людям, святим людям, я бажаю багато-багато сил,
на втілення багатьох-багатьох проєктів. Ви найкращі. До вітальних слів приєднався голова благодійного фонду «Життя» В'ячеслав Толінцов. Дуже приємно чути багато теплих слів. Міська рада, райрада, всі, хто виступали, всі, хто говорили, я бачу це від щирого серця. Я хотів би кратко, хай ці слова зігрівають ваше серце. Хай ці слова мотивують вас далі-далі робити більше добра. Тому що Господь Бог дає желання робити добро всім людям. Ну я перед вами вклоняюсь за те, що ви це желання в своєму серці почули і реалізовуєте його на практиці. Тому успіхів і всього найкращого кожному волонтеру, кожному благодійнику, кожному присутньому. Добро і милосердя – це два крила, на яких тримається людство. Тож слід діяти, щоб зробити світ кращим. Проведення дитячих мюзиклів стає візитівкою дитячого садочку «Сонечко». І 1 грудня вихованці старших груп показали молодшим, як народжуються книги. Театралізована діяльність в дитячому садочку – це хороша можливість розкриття творчого потенціалу дитини, розвитку її мислення та знань. Тож нині для маленьких вихованців садочку «Сонечко» відбулося справжнє веселе і цікаве свято – День народження книги. І як годиться, таке свято проходить з піснями, танцями та смачними ласощами. Пізнавальне, музичне, віршоване дійство підготували старші вихованці садочку під творчим керівництвом працівників закладу для молодших вихованців. А як саме народжується книга, маленьким гостям свята повідав старенький мудрий письменник, який написав цікаву казочку про неслухняних мишенят. Далі до роботи приступив художник, що наповнив казку яскравими малюнками, зобразивши милих і добрих героїв казки. Після чого до роботи взялись коректор та редактор, які мусять перевірити зміст казочки та налагодити її видавництво. І лише тоді для всієї малечі на світ з'являється весела і повчальна книжка. Таким чином, юні читачі мали можливість отримати важливі знання про всі етапи створення книги та людей, які докладають зусиль для того, аби маленькі читачі долучились до неймовірно цікавого світу читання. Сама така поважна і солідна леді. Ой, яка старенька книжечка. Старенька, бо історію звуся. Розказую я людям про минуле, аби вони нічого не забули. А я словник, тлумачний я словник. Слова тлумачу людям звик. Слів у мені, напевно, 1005. Мене а ти також потрібна для дитини, і ми тебе приймаємо до родини. Тобі написані казки, малюнки, прикрашає сторінки, і ти гарненька, не наче іграшка. Та що й казати, книжка ж ти дитяча. Зараз у холі ви можете побачити виставку книжечок, які дітки разом з своїми батьками зробили власними ручками. А ще можете побачити книжечки бабусь та дідусів. Тож приємно, що дітки навчились приносити радість власними руками. А зимовий лелека приніс цього тижня радісні звістки в 4 сім'ї Балщини, де народилось 2 хлопчики та 2 дівчаток.
Тож нехай світ стає кращим завдяки нашим з вами спільним старанням. Добра і миру, затишку вашим домівкам. А ми прощаємось з вами. До зустрічі через тиждень.